Шановний Андрій Володимировичу, шановні народні депутати, шановний пане прем'єр-міністре. Ті 3% економічного зростання, які закладені в бюджеті, вони жодним чином не дозволять Україні реалізувати політику повної продуктивної зайнятості, тобто подолання безробіття. Це є сьогодні завдання номер один. Мінімальна заробітна платня 3723 гривні, яка закладається в бюджеті, є абсолютно недостатньою з огляду на той рівень цін, який сьогодні існує в країні. Команда Радикальної партії наполягає на встановленні мінімальної заробітної платні 5 тисяч гривень. Ми дали конкретні пропозиції, за рахунок чого це зробити. Це реально і це сьогодні потрібно робити невідкладно. Шановні урядовці, ви проголошуєте перехід до промислово-інвестиційної моделі розвитку через цей бюджет. Але насправді це боргова та сировинна модель розвитку. Бо судіть самі. На погашення, тільки на сплату відсотків за державним боргом в бюджеті закладено 130 мільярдів гривень. 130 мільярдів гривень. При цьому на підтримку експорту через експортно-кредитне агентство 200 мільйонів гривень. При цьому на фонд підтримки інновацій лише 50 мільйонів гривень. Уявіть собі, який шалений дисбаланс. Чи інший приклад. На субсидії 55 мільярдів гривень. Субсидії – це проїдання, це консервація бідності і енергетичної залежності. При цьому на енергомодернізацію через теплі кредити і фонд енергоефективності лише по 400 мільйонів гривень. Цього критично недостатньо. Тому команда Радикальної партії внесла законопроект, щоб мінімум 10% від суми субсидій спрямовувалось на теплі кредити і на фонд енергоефективності. Тоді ми зможемо реально збільшити енергоощадність країни і зменшити тарифи. Те, що насправді потрібно сьогодні робити. Більш того, та модель бюджету, яка сьогодні закладається, це спроба стабілізації, а жодним чином не та... 15 секунд завершити. Це спроба стабілізації, а не та смілива радикальна економічна політика, яка сьогодні необхідна країні. Подивіться, вона призводить до збільшення дефіциту торгівельного балансу, а значить знову за пошуком нових кредитів МВФ. Фракція Радикальної партії пропонує прийняти... Отже, дякуємо, колеги, ми... я хочу вам...